Війна випробовує нас на міцність та силу духу, і дуже багато людей втратили. Але ж є такі втрати, яких могло і не бути. Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка постраждала. І ми зараз розпитаємо, яка ж ситуація була. Це Валерія Курченко, мати зниклих дітей. Ну, ми далі розкажемо, в чому справа. І Андрій Бєлік, керуючий адвокатським бюро. Я вас дуже рада бачити у нашій студії. Дякую, що прийшли, і дякую, що набралися сили розповісти про все на загальний розсуд. Отож, будь ласка, Валерія, почуємо від вас вашу історію. Вітаю, дякую вам. Хочу розповісти свою історію. Знаю, що дуже багато таких же, як я, жінок в подібних ситуаціях. Тому хочу розповісти свою ситуацію для запобігання таких подібних випадків. Зі своїм чоловіком я розійшлася десь 3 роки тому і сказала, що ми полюбовно вирішили, що діти будуть жити зі мною. Офіційно я з ним не розлучилася, офіційно не визначила порядок проживання дітей. Ми просто жили, він відвідував, коли захотів, хотів дітей, без перешкод міг з ними бачитися, розмовляти по телефону, по відеозв'язку, жодних перешкоджень я не надавала. І навіть до Турції він з ними злітав, на відпочинок, будь ласка, це їх батько, я не можу заперечити їх спілкуванню. Але сталася дуже жахлива ситуація, він, як зазвичай, попросився побачитися з дітьми, я надала йому цей доступ. І побачила, що при поверненні додому немає ні дітей, ні батька, нікого. І все. З цього моменту в мене просто все перевернулося в моїй душі, голові, як так можна було вчинити. Я не могла повірити в цьому взагалі, бо це не по-людськи, по-перше. По-друге, як можна позбавити своїх дітей, котрих любиш, котрих, він казав, завжди любить, своєї рідної матері. В моїй голові це просто не вкладалося. Я зверталася до різних установ, до державних установ, до поліції. Зараз йде суд. Все дуже затягується, на жаль. І сама ситуація, яка зараз відбувається в Україні, вона цьому не допомагає, звичайно. І так у всіх багато, дуже багато проблем. Але моя ситуація сталася до війни. І все дуже на довгий час затягується. І мені би дуже хотілося знайти своїх дітей. Бо я не знаю вже більше року, де вони знаходяться, в якій країні вони знаходяться, як виглядають і взагалі стан їх здоров'я. Це дуже жахливо, це для матері просто неможлива ситуація, і тут немає слів просто, як це все зробити далі і як їх знайти. Чи є якісь контакти, чи є якісь відомості, чи хоч щось, хтось бачив, чув. Ось, мабуть, пане Андрію, ви знаєте більше, бо ви розбиралися вже досконало з цим питанням і вже, мабуть, знаєте точно, де шукати, так? Так, Валерія звернулася до мене з цією проблемою, і ця проблема є наразі дуже важлива, тому що в період війни батьки, тобто чоловіки, дуже часто викрадають дітей для того, щоб уникнути мобілізації, їм була можливість виїхати за кордон. В ситуації з Валерією тут дуже складна ситуація, тому що наразі ми самі, проведучи адвокатське розслідування, з'ясували, що він виїхав за межі України, і яким чином він виїжджав. Він виїжджав не сам, йому допомагала його колишня дружина для того, щоб він виїжджав за межі України разом з жінкою, з дітьми. Тобто він виїхав разом з спільними дітьми Валерії, і в нього є треба, ще... щоб було троє дітей. Так, так, троє дітей. Він создавав цю ситуацію, і за нашими даними, він надав на прикордонній службі свідоцтво про смерть Валерії. Це жах. Тобто він дітям говорить про те, що я мертва.
Це просто, ну, просто жахливо. Це, за це треба, щоб було покарання, звичайно. Чи є методи покарання, і які саме, і що, що ви можете зробити зараз в цій ситуації? Дивіться, сама проблема складає в тому, що люди, подружжя, коли припиняють стосунки, вони не звертаються до суду, не визначають місце проживання дітей. Це є головна проблема. Цим використовуються, цим користуються там батьки, які хочуть викрасти дітей. Навіть у нас є в Україні вже громадські організації, які добросовісні такі, і є назва така, що батько має право, вони допомагають чоловікам викрадати дітей для того, щоб уникнути мобілізації і створювати такі умови, що наче у дітей немає матері, яка може піклуватися. Він є один піклувальник для того, щоб виїхати. Ну, для цього ж треба якісь мати документи, підставу, сказати, що матір чи мертва, наприклад, чи щось з нею там не так, чи вона не може піклуватися. Тобто це ж все одно в односторонньому порядку складно зробити. Якось це вирішується. От дивіться, у нас в нашій ситуації все перед тим кордоном відбувався на початку березня місяці. Тобто це пік війни, коли випускали всіх на територію, з території України, жінок з дітьми, і він виїжджав на автомобілі своєї колишньої дружини, представлявся, що це є його дружина, є троє дітей, треба для того, щоб випустили чоловіка за межі України, присутніх троїх дітей, свідоцтво про народження і так далі. І, відповідно, він законом не міг перетнути кордон, тому що в нього немає цього рішення про визначення місця проживання дітей з ним або рішення про позбавлення батьківських прав матері. Тому для того, щоб йому перетнув кордон, він за наш, ми ще не отримали достатні докази для того, щоб надати це суду і поліції, тому що поліція бездіє, вона, ну, не вчиняє тих дій, які необхідні. А що поліція може зробити в даній ситуації і чи можна вирішити це питання, тобто звернутися і, ну, я не знаю, можливо, ще і ще раз нагадати їм, що треба виконувати те, що потрібно. Так, да, в ситуації з Валерією таким чином проходить. Ми звернулись до всіх: поліція, служба у справах дітей, суд, уповноважений з прав людини, речниця президента з прав дитини. До всіх ми звернулися, але поки результати ми не можемо отримати від них необхідного. Суд – це тривала дія. Суд за наразі розглядається, суддя намагається швидше розглянути, але адвокати, мої колеги-опоненти, які представляють інтереси чоловіка Валерії в суді, вони затягують процес, і суддя використовує свої процесуальні права для того, щоб затягнути. Суддя не може швидко вирішити це питання. Зараз є ухвала про забезпечення позову, і зобов'язали чоловіка, щоб він надав можливість побачити Валерію з дітьми, але ця ухвала не виконується. Тобто це необхідно розуміти, щоб для вчинення і захисту, наприклад, Валерії, це великий об'єм роботи, відрізок времени, але время, час не на нашу користь, тому що ми намагаємося це швидко зробити. Але проблема складає в тому, що поліція, служба справ дітей, вони майже бездії. Вони, ну, не можуть надати тої допомоги і, ну, скажімо так, откровенно, вони нічого не роблять. От ми звертаємося, а дій від них необхідних... А як відповідають? Що... Ніяк. Поліція відповідає, що каже, що не бачимо складу злочину. Крім того, ми за обставинами нашої справи, ми бачимо, що на поліцію є тиск, є дія з наших опонентів, які вчиняють такі дії для того, щоб, ну, не порушити кримінальне провадження. Не порушити кримінальне провадження їм дає можливість те, що немає в неї наразі рішення про місце визначення дітей. Тому, ну, так, і якби ще ви були розлучені, так, то вам би це давало можливість розібратися з цим питанням швидше, мабуть. Так? Основне – це рішення про визначення проживання дітей. Да, тут саме важливе. Це, тому що без цього рішення не можна казати, що він незаконно змінив їх місце проживання. Бо він також є батько. А в якій країні? Де вони зараз? Я не знаю. За нашими даними, опоненти в процесуальних документах зазначили, що Угорщина. У нас були дані, коли Валерія могла з ним спілкуватися, він не заблокував її, він казав, що він був в Варшаві. Валерія виїжджала в Варшаву, але там нічого і нікого не знайшла. Тому ми і звернулися. Я просила, умоляла, дай мені побачити дочку, поздоровити її з днем народження. Ти, ми, до речі, зараз можемо побачити ваших діток. Є у нас світлини. І, звичайно, ми звертаємося до усіх людей, до усіх небайдужих. Якщо ви десь бачили чи чули якусь інформацію, будь ласка, зателефонуйте за цим номером телефону, який ви бачите на своїх екранах.
Ну, знаєте, на перший погляд, коли дивишся, щаслива родина, батько, матір, двоє прекрасних діток. І ніколи в житті не можна сказати, що могло з вами таке статися. Як ви думаєте, чим керувався цей чоловік? І хіба не можна було зразу помітити, що це можливо? От, Валерія, я просто чому так питаю? Бо дуже багато проблем, жінок. Я можу дуже відповісти. По-перше, коли я з ним познайомилася, він ще підтримував якийсь зв'язок зі своєю дружиною, не шлюбний, а якийсь зв'язок, бо в них все-таки було двоє дітей від першого шлюбу. І він сам розповідав, як він причиняв їй фізичні ушкодження, і бив, і тому подібне. Саме тому у їх спільного сина у 8 років він захворів діабетом. Він до кінця життя інвалід, інсулінозалежний. Але я була молода, юна, закохалася, і як завжди дівчата кажуть, зі мною такого не буде. Хоча я знала, що те було. Ну так, якщо щось там вже могло бути в цій людині, то... Люди не міняються. І так зі мною також сталося. Він вже був притягнений в нашому шлюбі до адміністративної відповідальності за побої і просто сотні викликів поліції. Я боялася просто вже за життя своїх дітей, але я пішла і я йому в очі сказала. Я вирішила піти і діти будуть жити зі мною. Він сказав, добре. І півтори року він відвідував, все було нормально, але, як виясняється, він планував. Планував їх забрати. А може він використав їх заради того, щоб не йти захищати Україну. Все може бути. Звичайно, ми зараз маємо можливість розглядати усі версії. Так, пане Андрію, я думаю, що усі версії є. І для того, щоб знати, яка ж саме правильна, то, можливо, потрібна підтримка іноземних колег. Чи є така можливість? Чи можете ви зв'язатися з тими країнами, от, які ви сподіваєтесь, що, можливо, він там? От ви казали про Угорщину і Варшава, ну, Польща, так? Угорщина або Польща. І чи є така можливість надати документи чи надати якісь свідчення про ту або іншу людину, якщо це потрібно? Дивіться, є за конвенцією відповідна процесуальна дія, яка через Міністерство юстиції ми зв'язуємося з різними странами. Тобто Міністерство юстиції з посольством різних держав проводить відповідну процедуру, де, якщо і дітей знаходять, відповідний адвокат її країни виступає, ну, по принципу нашої безоплатної допомоги і захищає інтереси, так і буде з Валерією, викрадених дітей, для того, щоб мати могла побачитись з дітьми і навіть забрати. Але так, це дуже складний процес. Зараз комунікація з Міністерством юстиції проводиться таким чином. Вони кажуть, все дуже складно, нам дуже складно їх знайти і так далі. І нам наразі, ми наразі проводимо такі дії для того, щоб оголосити їх в розшук, але це дуже складна процедура процесуальна для того, щоб ще зараз робити. І ми зараз направляємося сили для того, щоб в Україні офіційно оголосити дітей в розшук і потім надалі мати можливість міжнародний розшук їх оголосити. Але це поліція, це дуже складно, і, як я вже казав, поліція бездіє, і вона не хоче нічого робити. Тому мені самому особисто, як адвокату, приходиться збирати всі докази, надавати поліції, скаржитись на них за їх бездіяльність і так далі, для того, щоб оголосити дітей в розшук, і почались якісь активні дії, не тільки мої, як адвоката, але державних органів, які зобов'язані розшукувати дітей, і не тільки там діяти в інтересах Валерії, як матері, а більше в інтересах дітей. Тобто у всіх сімейних спорах прерогативи розгляду цих справ є з позиції найвищих інтересів дітей. От хотілося б, щоб наші державні органи, служби справ дітей, уповноважені справ людини, поліція, перш за чергу, вчиняла дії з розуміння того, що діти наразі Валерії, думають, що їх мати загибла, їй не дадуть доступ, от її колишній чоловік, щоб навіть поспілкуватися з дітьми, тому що цей міф про те, що їх мати померла, він розрушиться. І йому буде тяжко надалі щось казати своїм дітям. І наша ця от наразі
мета для того, щоб оголосити в розшук і хоч дати можливість дітям, хоч там онлайн побачити матері. Нам цього щоб буде не знали, що я хоча б жива. Валерія, скажіть, будь ласка, от родичі, як чи спілкуєтесь ви з родичами чоловіка, з ті родичі, от ваші родичі, ті знайомі, хто знав вас, я так розумію, що коло було велике. Що вони думають з цього приводу? Чи вони допомагають вам якимось чином? Адже ми знаємо, що окрім офіційних органів, є ще і тиск родичів, ще є люди, які можуть допомогти вам. На жаль, батьків у мого колишнього чоловіка немає в живих. Але в нього є рідна сестра Лариса, якій я подзвонила з іншого телефону, бо мій вона заблокувала. І я попросила надати будь-яку інформацію щодо моїх дітей, хоча б як вони себе почувають, чи добре їм з батьком, чи здорові вони взагалі, на що я почула у свою адресу, що я дуже погана людина, те, що мій колишній чоловік і розповідає цю легенду, що він врятував дітей. Він таким чином себе захищає. І покинула слухавку і просто мене заново заблокувала. А всі наші знайомі якимось чином дуже від мене відсторонилися. Будучи, я так розумію, підтримуючи його сторону. Але, мабуть, вони не знають, чи він їх отак от забрав без мого дозволу. Знаєте, що він їх просто забрав. Валерія, дуже розуміємо ситуацію вашу, і я знаю, що багато жінок опиняються саме в таких ситуаціях, коли на перший погляд здається, ніби добре все в родині, і у нас в Україні так склалося, що сміття не виносять. Так? І, на жаль, суспільство бездіє не лише тому, що воно не може щось зробити, ні, а тому, що так прийнято, такий менталітет є. Але треба трошки його, мабуть, змінювати і дивитися на обидва боки, на бік матері, на бік батька. Це дуже важко змінити. І зрозуміти, що найголовніше – це щастя дітей, здоров'я, їхній спокій, їхній психологічний стан. І якщо діти будуть думати і про маму, що її немає, чи що з нею щось сталося, це для них… Так, це правда, це неможливо, неможливо допустити до такого. Пане Андрію, наостанок хочеться почути звернення від вас, так, до людей, до тих жінок, які теж опиняються в таких ситуаціях, щоб з ними хоча б нічого поганого не сталося. Будь ласка. Поважні мої громадяни України, коли ви звертаєтесь до мене за консультацією, коли вас потрапляють різні моменти з вашим чоловіком, або навпаки чоловіки відносно жінок, я завжди кажу, що при припиненні ваших подружніх стосунків ви повинні отримати три рішення, без всяких там «ну і єслі». Це рішення про розірвання шлюбу, про стягнення аліментів і, головне, рішення про визначення місця проживання дітей. Якщо ви маєте ці рішення, особливо рішення про місце проживання дітей, така ситуація, як з Валерією, з вами не станеться. Тому що це рішення дає можливість, коли потрапляє у вас така ситуація, одразу звернутися до правоохоронних органів з вимогою відібрання дітей. Без цього рішення правоохоронні органи не зможуть відібрати дітей у колишнього вашого чоловіка. Це дуже важливе рішення. Не нехтуйте своєю можливістю отримати це рішення. Я навіть наполягаю не на нотаріальних угодах про визначення місця проживання дітей, а саме про рішення суду, яким визначають місце проживання дітей. Це головне, що ви повинні, це мінімум, що ви повинні зробити. Це надасть вам можливість зберегти життя, здоров'я, психологічний стан ваших дітей. Не нехтуйте цим, я вас прошу. Валерія, будь ласка, тоді від вас ще ви можете декілька слів ще сказати, звернутися до усіх небайдужих людей, які, можливо, щось бачили та чули. Будь ласка. Дуже хочу звернутися, по-перше, із проханням, якщо хоч хтось чув, бачив моїх дітей, якусь інформацію повідомити за телефоном, який буде на екрані, чи був, я не знаю. І не нехтувати порадами Андрія, тому що це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Наостанок ми ще раз покажемо номер телефону і як виглядають діти Валерії. Будь ласка, зараз ви це все побачите на своїх екранах. Ось, хлопчик та дівчинка. Як їх звати, скажіть, будь ласка? Єва та Рінат. Єва? Рінат від слова Рінатус. Відродження.
Дуже гарні діти. Сподіваємося і дуже віримо в те, що все буде добре з вами, і що ви нарешті побачитеся з дітками і вже ніколи не будете з ними розлучатися. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні мали таку сміливість і прийшли до нас, розповіли свою історію. А вам за те, що ви захищаєте інтереси і правові інтереси тих людей, які цього потребують. Зустрінемося за декілька хвилин.